від Донецького аеропорту. Обабіч дороги з двох боків лягають гради, але екіпажі не зважають. Їм головне проскочити до аеронавігаційної вежі, а звідти уже на монастир, де засіли сепаратисти. Будь-якою ціною їх треба звідти вибити. Тоді кіборгам в аеропорту стане легше дихати. Почалося, чуєте, яка канонада стоїть там, у Донецькому аеропорту. Там зараз працюють 10 наших танків, а звідси підтримують їх мінометами. За кілька хвилин в аеропорту лунають десятки вибухів. Десантників прикриває груповання «Список». В бою все, що тільки є, все, що може стріляти. Вистріл! Сьогодні наші танкісти не жаліють ні снарядів, ні набоїв, тому що потрібно виручати наших там, кіборгів! У район будинків близнюків у Донецьку сепаратисти підтягли кілька градів. Вони хочуть випалити землю навколо аеропорта, знищити українських десантників. Бійці правого сектору, уже й не криючись, викочують на відкрите поле свою єдину цілу рапіру. Б'ють прямим наведенням. Уже нема часу на маскування. Головне – встигнути. Звертаюся до громадян України. Шановні, не термінали, не аеропорт, ні клочка землі нашої української ніхто не віддає. Ніхто нікуди не відійде і не збирається відходити. Зрозумійте одне, не все ви знаєте, не все ви чуєте і не все ви можете знати. Ми військові. І не тільки військові, а гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні! Буде наш рідний край, її ніхто ніколи не чекає. Благаю я, лише мене чекай. Чекай, коли вже майже сил немає. Мамо, я пішов на цю війну. Тато, ти пробач, я не повернусь. Доню, я промінчиком яскравим завітаю у наш дім і назавжди лишусь в ній. Я землю нашу рідну боронив, і однодумців тут зустрів багато. Пройшов вороже пекло двох котлів, та куля снайпера вас привела до втрати. Я пішов на цю війну. Тато, ти пробач, я не повернусь. Доню, я промінчиком яскравим завітаю у наш дім і назавжди лишусь в ній.